Ельнара Халілова, відома кримсько-татарська танцівниця, вже багато років популяризує народні танці, виходить на сцени, а також навчає як дітей, так і дорослих. Крім того, Ельнара активно працює, щоб кримсько-татарська культура отримала заслужене місце в українській та світовій спадщині. Кримсько-татарська культура, вона дуже багатогранна. Те, що стосується кримсько-татарської хореографії, мабуть, треба говорити, що кримсько-татарський танець – це народний танець. А так, дійсно, багато танців приурочені до якихось свят. В нас, наприклад, жодне весілля кримсько-татарське, воно не приходить без кримсько-татарського народного танцю «Агирова Кайтарма». Я думаю, що ви чули про цей танець. А в прошлому році його було подано заявку було подано на матеріальну культурну спадщину України, тобто наразі цей танець є саме матеріальну культурну спадщину України, чим я дуже пишаюся. Кримсько-татарська хореографія наповнена багатьма сенсами. Кожен рух в ній – не тільки краса та грація. Найменші деталі танцю мають свій зміст. Наприклад, велике значення має те, як танцює рука. В нас є танець тим-тим, і це дібочий танець, який направлений на те, що дівчина працює тільки кистями рук, пальчиками і так далі. У нас дуже цікава філософія танцю, тобто багато рухів, які є в жіночій партії, наприклад, вони не з'явилися просто так. Тобто оцей оберт кисті, який ви бачите, коли дівчина танцює, наприклад, він не з'явився звідки, він не з'явився просто так. Моя прабабуся говорила, що це ти коли повертаєш, тобто кисть повертається спочатку, умовно, до неба, і потім розвертається таким чином. Коли ми кисть повертаємо до неба, так дівчина, яка танцює, наприклад, якщо це сольна партія, неважливо, не сольна партія, так вона просить благословення Господа в Аллаха. Тобто так ми просимо, скажімо так, благословити те, що ми робимо. Потім, коли пальчики закриваються, причому що? Вони закриваються отак. Це не якийсь такий, це специфічний рух, коли пальчики закриваються саме отак, дуже ніжно, і повертаються якісь кисті, розвертаються, наприклад. І коли ти закриваєш руки, тобто ти культивуєш певну енергію. Коли ти відкриваєш, і завжди це от таке дуже хвилясте відкриття, ти так свою енергію віддаєш глядачеві. Я завжди, коли мене багато питають, коли я виходжу на сцену, як я себе почуваю, і це завжди нервово, хоча я на сцені майже 30 років, вже це завжди нервово, тому що ти маєш передати певні сенси, тому що якщо подивитися кримсько-татарські хореографії, в жіночій партії саме складне – це працювати кистю. У нас сама складна хореографія кисті. Ельнара активно працює над тим, щоб на міжнародному рівні зафіксувати кримсько-татарську культуру у світовій. Національний орнамент Орнек вже став нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. На черзі Агир-Ава Кайтарма. І ми за останні 4-5 років на інституціональному рівні зробили багато чого. Звісно, завдяки Есмаханум тут треба казати і про орнамент, тут треба казати і про кавову традицію кримських татар, і тут треба казати про кримсько-татарський народний танець. Ви знаєте, що орнек та орнамент кримських татар, він вже є нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Звісно, що в плані теж подати Агирова Кайтарма. Ми над цим працюємо. Працюємо дуже активно. Зараз в мене є дуже великий проєкт по хореографії. Я не можу на цьому етапі говорити відкрито, але нас чекає щось дуже красиве, щось дуже неймовірне. Кримсько-татарський народ пережив і депортацію, і окупацію. Саме тому дуже важливо зберегти національні традиції та культуру та передати ці знання наступним поколінням. Ельнара зауважує, рідний спів, танець, музика – вже частина генетичного коду кримських татар.
В нас в кожній родині діти завжди навчаються трьом речам важливим. Це кримськотатарська музика, це кримськотатарський спів і це кримськотатарський танець. А і ще окрема дуже важлива частина це кримськотатарська мова. Річ у тім, що, мабуть, на якомусь, не знаю, генетичному рівні у всіх кримських татар закладено, тому що є певні традиційні складові, які ти не можеш ігнорувати. Але я знаю багато дуже дітей, які не йдуть там стезею умовно мистецтва, але вони там гарні доктори, але вони вміють танцювати. Тобто на весіллі вони почувають себе дуже комфортно. І в нас діти ходять тут дуже маленькими. Тобто мене мама в 3 роки віддала танцювати. Там 3 роки все, там 2,5-3 роки все, дитина йде, дитина вчиться. Ельнара відмічає, кримсько-татарський танок все більше викликає інтерес. Не тільки насолодитись виступом, а навчитись приходять все більше кримських татар та українців. Але для аудиторії, особливо української, особливо враховуючи там, що Крим наразі окупований, я чую дуже багато відгуків, я чую дуже багато бажання танцювати. І я бачу, наскільки для них важливо станцювати кримсько-татарський танець, не просто на кримсько-татарський манер, да? А щоб рухи виглядали по-кримсько-татарськи. Оцей відгук, який, наприклад, я бачу як професійна танцівниця, я розумію, що ми цікаві дуже для аудиторії, цікава наша культура, і в першу чергу і музика, і співи, і хореографія, і взагалі кримсько-татарські традиції, вони іноді виглядають, знаєте, як «О Боже, дійсно, це так було». Популяризація кримсько-татарської культури для нас важлива, щоб про нас знали, для нас важливо, щоб розуміли нас в першу чергу. Зрозуміти нас можливо через традиції, через культурні особливості, через такі там тонкощі, да, як наші весілля. Попри всі спроби ворога спричинити розбрат між українцями та кримськими татарами, Росія своєю агресією лише більше об'єднала наші народи. Ельнара мріє колись повернутись у рідний український Крим. Я дуже радію, що за ментальністю ми дуже схожі ще до українців. Все-таки в нас є оця певна емпатія, яка нам дозволяє робити те, що нас звертає все-таки в певну точку. Першу причину, я б сказала. Перша причина – це повернутися в Крим. Тому що по-іншому бути не може. Крим – це те місце, де ми відчуваємо себе вдома. Чесно, як би я не любила Київ, я дуже люблю Київ, я не бачу себе в іншому місці, але повернутися в батьківський дім – це завжди такі, знаєте, емоції, які складно передати, складно описувати словами.